Вирішив в Антарктиду, щоб написати книгу. Письменник Маркіян Прохасько підкорив 6-й континент, аби розповісти про особливості материка та роботу українських полярників на станції Академік Вернадський. Видати книгу планує вже наступного року, власне, до 200-річчя Південного материка. Дізнатися більше про 6-й континент та видати книжку. Письменнику та журналісту Маркіянові Прохасько вдалося зробити, здавалося б, нереальне для пересічної людини – потрапити до українських полярників на станцію Академік Вернадський на Південний полюс. Про мандрівку почав мріяти ще 5 років тому, а усі витрати та організаційні моменти взяв на себе. Звісно, не без підтримки меценатів. Дуже багато разів могло все зібратися. Ну, тобто тут щось могло не вистачити, там якісь квитки, ще щось могло не зійтися і так далі. Тепер, звісно, ну як завжди, після якоїсь виконаної справи, ти дивишся на це більше так з усмішкою, але тоді це все дуже серйозно, бо ти не знаєш, що вдасться. Морська хвороба та холод не стали на заваді Маркіянові. З легкістю львів'янин разом з полярниками переплив протоку Дрейка. Міські будні з радістю змінив на сусідство з пінгвінами. Холод, там вистав шторм, мокро, ще щось там. Ну, але це теж з одного боку ніби і некомфортно, та, може бути. Та, з іншого боку, це така якось походом у гори, коли тобі важко, але тобі приємно. Ну, тобто це пригода, це долання труднощів. На самій станції мандрівник пробув трохи більше, ніж місяць. І ще з тиждень плавав островами. На таку далеку дорогу наважився, аби описати у книжці життя і особливості роботи полярників. І хоча до відрядження неабияк готувався, все ж відкрив для себе чимало цікавого про побут на материку. Відкриттям для мене було те, що ти, наприклад, за якийсь там час, два звикаєш, що це не є щось таке. Ну, спочатку ти на все дивишся з скритим там ротом, а потім, ну, така, напевно, людська природа, так, адаптація. Ти звикаєш, що це звична атмосфера, тобто, що ти просто там сидиш під вікна, там їдальні, їж сніданок, а тут пінгвіни ходять. Дослідження науковців та власні враження. Усе це можна буде дізнатися із книги, яку Маркіян планує видати на початку наступного року. Свою працю письменник приурочить 200-річчю відкриття Антарктиди. Валерія Паненко, Вадим Юрчак, Володимир Студенний. Правда тут.